Колектив Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернат запрошує усіх на свято творчості. 1 серпня на території закладу організовують безкоштовні майстер-класи та готують чимало сюрпризів для гостей. На сьогоднішній день дуже багато таких побутових проблем, турбот. І наша школа, зокрема наша команда, творча команда Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату, рішили показати, що поряд життя вирує, поряд життя яскраве, веселе, і поряд є такий нестандартний, новий навчальний заклад, хоч декого лякає слово «інтернат», але ми хочемо показати своєю роботою, своїми майстер-класами, що ми не страшні, що ми класні, ми креативні. Тому ми рішили 1 серпня зробити такі майстер-класи, показати, що вже ми вміємо, показати доробки наших дітей, наших майстринь, про яких, може, хтось і не чув, і не знає. Ми рішили показати на базі нашої школи майстер-класи. Будуть дуже цікаві майстер-класи розпис саме Черкащини. Ми покажемо нашу гончарну майстерню, побачите гончарні круги, дуже гарний у нас є майстер, ліплення художнє. Є майстриня, виготовляє українські обереги, про яку мало, можливо, хтось знає, Наталія Кулак. Вона покаже, на що вона здатна. І таким чином ми покажемо, що школа творча, дійсно. І в школі цікаво вчитися, цікаво жити, і життя там є. Можливо, дехто скаже, що карантин не можна, ми з дотриманням усіх карантинних вимог, все дійсно відбуватиметься на свіжому повітрі, зони окремо будуть, так що не переживайте, 1 серпня об 11 годині ми чекаємо всіх. І від найменшого до найстаршого. Я думаю, що кожен там знайде для себе цікавинку, адже сюрпризів буде дуже багато. Це я розкрила ці карти, які можна. Але так ще, знаєте, так, як то кажуть, поза шторками скажу, що буде ярмарка, будуть ще для діток розваги цікаві, ще будуть багато сюрпризів, лотереї і так далі. Тому не бійтеся, відпочивайте наповно, адже літо для того і воно дано, щоб зарядитись позитивною енергією, набути якихось нових вражень. І 1 серпня об 11 годині чекаємо на території нашого закладу